А на что нам за вызвать солдат сюда? Так, стоп. Це територія України. А і що? А село? Село – територія України, а ЗСУ – це... Ні, збор... а яке право на у село завести? Так. Де це таке є, щоб у село завезли? Ви, напевно, не дуже добре знаєте закон... Гарнізони закона... є. Ні. Ні, ні. Якщо ви не знаєте, у нас зараз особливий період. Якщо ви не знаєте цього. Ні, я не знаю, що у нас особливий період. Тобто вас, для вас війни немає, так? Да? Ми жив... Ні, для нас немає. Для вас війни немає. Для нас є зараз вакцина вже всі об'єднані. Чого ви приїхали сюди всі? Коронавірус. Ти подивися, у нас так... Це територія України, я вам маю нагадати. Ви розумієте? І моє село. Ні, це територія України, прежде все. І моє село. Ні. Ні. Україна. Ви заспіваєте по-другому. Коли? Ануш, ануш. Коли я маю заспівати?